В творчості много присутствовало, там і натюрморти, і портрети, это хто більше так знає. Ну, звісно, у нього хобі таке, конек його було море. Він дуже удачно його передавав. Мало того, що він писав на морі, так він і з рибаками ходив на баркасах, там, ну, як-то він любив цю морську тему, морську життя, все це. Він якби моряк в душі, будемо так. В експозиції охоплені різні періоди творчості митця. Серед 27 представлених картин – портрети, натюрморти, пейзажі. Основна тема – море. Це самий прекрасний, чудовий живописець. І такого, як в нас, як іменно він професіональний мореніст. Так, це в нас вся Україна його признала. Такого мореніста мало. В нього можна, чого переймалося, це швидко сприймати все, що тебе оточує. Роботи Віктора Севця є у різних музеях і приватних колекціях, як в Україні, так і за кордоном, розповів хмельницький мистецтвознавець Володимир Голунський. І додав, теми і образи художника мають своє творче обличчя, а автор вміє бачити красу і мудру доцільність навколишнього світу. У своїх роботах він продовжував кращі традиції українського реалістичного мистецтва. В них поєднувалися і традиції минулих часів, і сучасне світобачення. Він був прекрасним пейзажистом. Вмів передавати не тільки точно фактуру предметів, зовнішній вигляд, так би мовити, але й його роботи, в першу чергу, поетичні. Віктор Севець у всіх своїх роботах упродовж всього життя, власне, шукав оцю велику внутрішню гармонію і великий спосіб висловити гуманізм, любов до природи, так, як це робили класики і роблять класики. І в цьому велике майбутнє. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.